Суть протестної акції заключається в тому, що Бутенківська ОТГ – перша громада, яка була створена на теренах Кобиляцького району, на теренах Кобиляччини. І тут ми знаємо, що ми не попадаємо в перспективний план, що нас приєднують до Кобиляк, хоча закон говорить, що якщо громада створена, то до неї повинні приєднати. Громада нас спроможна. І якось влада поступає вибірково. Якщо Мельник в такій самій ситуації, з такими самими, навіть з гіршими параметрами, її залишають. Нас чомусь ліквідовують. І взагалі, закон не має зворотної дії. Ми вже громада, ми вже створені. А з 1 січня 2020 року ті громади, які не утворилися, вони повинні бути приєднані. А не ми. Ми маємо право на існування, у нас хороші показники по всім параметрам. Так, не вистачає кількості населення, є там два параметри, але всім іншим ми відповідаємо. Плюс 10% закон допускає навіть фінансово неспроможних громад, які можуть існувати на теренах області, наскільки мені відомо. Ми ж туди не вводимо. Просто нас ошукали. Навіщо було два? Одні сиділи, нічого не робили, чекали, поки закон вступить в силу і їх кудись приєднають. Ми працювали, дуже багато зроблено, люди відчули результат цієї роботи. Ну, одним словом, це обурило мешканців. Абсолютно всі. Ми проти об'єднання до Кобиля. Категорично. У нас розвинута громада. Ми хочуть забрати все, хватить нас добробуту. У нас вони забрали, колгосп, обіцяли дуже багато, а від того отримали ми нічого. І тепер ще землю заберуть, і нас і будьте здорові. Тому що добробут землю. Так що, добробут сейчас у мене забрав землю. Вони 10 тисяч пайп, платили 9, тепер 12% пайп, 12 тисяч, опять 9 тисяч. Більше не положено, це слова Таранушича, вона перед гроші перед. Та що з моя земля не родить, чи що? Раніше родила, тепер перестала, бо я нам не заростаю. Я її не можу права забрати. Хоча вона моя собственна, але я не маю її права забрати, бо вона в добробуті, вона в великому кооперативі. Вони все позабирають, Кобиля. Усе від нас. З Бутенківської громади. Громада все появилося, в нас тепер надобно, тепер ми понадобилися. Чого вони нас раніше не брали? Ви вибачаєте, на дорозі заборонено стояти. А я не на дорозі. З автодорога на дорозі заборонено стояти. Нічого. Ми не стоїмо. Село Бережнівка, Кобиляцький район Полтавської області, Буденківський сільський голова, Скрильник Микола Володимирович. На сьогодні ми знаходимося на автодорозі державного значення
село Бережнівка, це Решетилівка, Бутенки, Кобиляки, Дніпропетровськ. Значить, проходить мирна акція громадян нашої громади, поки що існуючі Бутенківські ОТГ. Люди на сьогодні мають певну інформацію про те, що Бутенківську об'єднану територіальну громаду є наміри приєднати до Кобиляцької міської ради і створити тим чином одну Кобиляцьку об'єднану громаду. Люди, населення Бутенківської сільської ради, де налічується 11 населених пунктів, дуже категорично проти тому, що за два роки існування об'єднаної територіальної громади ми маємо певні здобутки. Це відремонтовані водогони, це ремонти будинків культури, це створені додаткові робочі місця, це на сьогодні йде і розвинута, розгалужена інфраструктура, яка на сьогодні будується, і на цей рік заплановане будівництво спортивного стадіону в селі Бутенки, заплановане будівництво парка відпочинку. На сьогодні ми брали участь у конкурсах, повигравали. На сьогодні ми плануємо також на цей рік і ремонти будинків культури, додаткові створення робочих місць також, і забираємо відділ освіти, маємо намір забрати у свою громаду, і територіальний центр. Даємо людям можливість працювати, заробляти вдома, не їхати за кордон. Так що просимо, розпочинаючи від президента, Кабінету міністрів, нас почути. Ми хочемо бути громадою, ми маємо середні обласні показники, ми середньоспроможна обласна громада, Бутенківська ОТГ. Ми маємо все для того, щоб ми існували, функціонували і подальшому, як кажуть, були на карті нашої України.